У Вінниці вимушених переселенців стрижуть безкоштовно. Частина перукарень погодилась надавати безоплатні послуги людям, яким довелося тікати від бомбардувань і обстрілів російських окупантів. Як скористатись послугами, розкажемо у нашому сюжеті. У Вінниці частина перукарень обслуговує внутрішньопереміщених осіб безкоштовно. Для отримання послуг переселенцям досить пред'явити у перукарні довідку внутрішньопереміщеної особи або документ, що посвідчує місце реєстрації в межах територій, де ведуться активні бойові дії. Це дуже велика підтримка, тому що я не хочу ображати чоловіків. Вони завжди красиві. Ми їх завжди любимо і не бритими, і не стриженими. Але жінка, якщо вона себе бачить і вона бачить, наскільки їй зображення це не подобається, це взагалі це дуже важко, тому що це вже пригнічує. От. Це підтримка, це просто повернення до нормального життя. Отримати консультацію та зареєструватись на безкоштовні перукарські послуги можна в будні з 9 до 12 години, зателефонувавши до міської ради. В першу чергу, звичайно, люди мають бути зареєстровані в нашому департаменті соціальної політики як внутрішньо переміщені особи. Це перша умова. Але якщо людина, наприклад, не встигла зареєструватись, але в паспорті вона має місце реєстрації саме тих територій, де відбуваються воєнні дії, то ми, звичайно, не вимагаємо від них довідку, ми лише тільки звертаємо увагу на їх місце реєстрації. Нині у Вінниці понад 12 тисяч людей оформили статус внутрішньо переміщених осіб. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.